Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступна бандероль з аукціону Віоліті, де можете придбати дуже багато цікавих речей для своєї колекції, для свого хобі. Так, і у нас сьогодні прийшла посилка, бандеролька з аукціону Віоліті. Ось запаковано, звісно, не люблю такі. Але що в людей є, та й пакують, економлять, і правильно роблять. Ось. Зараз подивимося, що у нас тут з вами прийшло. Так, що у нас тут більш нічого немає. Далі зазвичай економлять. Видно, що економлять. О! Ось прийшов у нас такий чудовий годинник. Да, годинник. Як любить казати Бімба, чудовий годинник, якийсь годинник я придбав на аукціоні Віоліті, ось таким зображенням глухар, ось, супер годинник, ой, вон випадає, будь ласка. Скло, ладно. Потім я подивлюся, вони не пошкодити на стрілки. Провіримо, чи на ходу даний годинник. Стрілка у нас пішла. Годинник заводиться. Стрілки переводяться. Це чудово. Такий ось у нас годинничок. Потім я подивлюся, як тут правильно встановити скло. На камеру це не дуже зручно. Такий невеликий косячок. Якщо можна це назвати косячком. Так, подивимося механізм. Може я... у мене вийде його гарненько відчинити. Ось такі ось ніщички, ссылка на, не буду її царапати, в описі буде у нас ссылочка на даний годинник, скільки він там коштує, перейдіть, подивіться, будь ласка, зайдіть на аукціон Віоліті, також є ссылка в описі, доволі такий цікавий аукціон, годинник відкривається, годинник відкривається. Ось такий ось годинник в непоганому вигляді зовнішньому. Скло у нас також не царапане. Є, звісно, мікроцарапини, але не без цього, але там чудовий, щось дуже таке. І скло нормальне. Ось мають, звісно, такі ось потертості, царапини, але видно, але я думаю, це не сильно. Ось так і буде мінус нам. Все, на цьому наше відео коротке завершується з оглядом. Ось дані годинки. Годинки також є у нас з різними малюнками. Є зображенням коваля Царгори, зображенням вовка, вовків. Ну, багато годинників. Годинник доволі таки має. Потім заведу, може вставлю силочку по даному далі. Тинку може акуратненько вскрию, покажу вам механізм. Окей, друзі, продовжуємо наше відео, як обіцяв. Вкрив задню кришку, показати вам механізм. Зайшов, тобто часи за годинник завів. Годинник завів, іде. Добре йде. Забув, правда, засідти час. О, чи запізнюється годин, чи не запізнюється. Так, не сходу, ще не перевіряв. Так, скло поставлено на місце, здається, стоїть. Непогано. Ну, ось такий ось у нас механізм, як обіцяв, показав.
нас тут? Механизм. Все. Це відео завершимо. Всім до побачення.